У середмісті Миколаєва на березі річки Інгул спецпідрозділ рятувальників готує обладнання до роботи. Цей загін, що налічує з десяток відбірних фахівців, має виконати завдання під водою – перевірити та за потреби розмінувати дно річки. На глибині, кажуть рятувальники, можуть бути небезпечні предмети. Впродовж 2022 року і в Миколаєві, і в області, зокрема в районі річки, тривали бої, а після підриву Каховської греблі частину мін та боєприпасів течія могла принести ще й з іншого регіону. Спершу дно акваторії рятувальники сканують за допомогою сонобота. Це такий надводний дрон, який перевіряє дно на глибину до 30 метрів. За допомогою пульта та наземної станції оператор керує дроном із берега. Безпілотник звуковими хвилями сканує дно і всі знахідки передає на монітор. Всі предмети він показує на карті. Бачить якийсь предмет, він визначає його квадратиком. І тоді вже дивиться, на що похоже. Чи то скат, чи то щось похоже на боєприпас. І велосипеди знаходили під водою на ньому. Дрон кілька хвилин ковзає поверхнею води. Рятувальники побачили кілька покришок, а також предмет, який привернув дещо більше уваги. Зараз десь тут якась труба лежить. Похоже щось на велике, ну, велика труба, десь 100-120 лежить десь тут. Зараз водолаз спуститься і буде дивитись, що то таке. Перед людиною рятувальники занурюють ще одного робота, на цей раз підводного. Його ДСНС подарувала одна з українських приватних компаній. Він обладнаний клешнею та камерою. Під водою роботом додатково оглядають дно, аби переконатися, що людині спускатися безпечно. Замовленість дна дуже велика, і це дуже ускладнює нам проведення пошукових робіт безпосередньо даним дроном. Тобто ви маєте камерою побачити цей об'єкт, так. Оцінити, так, да? І що далі? І розуміти, що водолазу робити далі. Тобто, який це об'єкт, чи можна його підняти, транспортувати на автомобіль та вивезти, або деревні проводити вже по місці. Тільки тепер під воду спускається водолаз. За майже 10 хвилин піротехнік виринає з-під води із корпусом від касетного боєприпасу. За нормативними документами, взагалі, вибухонебезпечні предмети повинні знищуватися на місці під водою. Але деякі дозволяються транспортувати. Ігор саме той водолаз-сапер, який і витягнув корпус від боєприпасу. Він служить у ДСНС 6 років. Каже, аби стати водолазом, потрібно пройти відбір і мати хорошу підготовку. Не кожна людина може стати водолазом. Тобто, ну, фізично. Не кожна людина може стати психологічно водолазом. Тобто так, у нас відбір трошки рощий. Із появою роботів, говорить він, водолази менше витрачають часу на пошук предметів. Але з початком повномасштабного вторгнення на Миколаївщині піротехніки працюють по 6 днів на тиждень. В останній рік роботи ще додалось. Після того, як підірвали Каховську ГЕС, потоком води примило багато чого. І протитанкові, протипіхотні міни, і те, що тут залишалося, ще знаходимо. Тобто, ну, тут цю акваторію, вона була під обстрілами і касетних боєприпасів. От, і касетні боєприпаси знаходили.
Від початку вторгнення цей загін ДСНС в Миколаєві перевірив 35 гектарів акваторії річки. З них дістали та знешкодили майже 150 вибухонебезпечних предметів, каже начальник відділення підводного розмінування ДСНС Миколаївщини Антон Івченко. Піротехніки кажуть, тут роботи на роки. І поки не беруться прогнозувати, коли закінчать підводне розмінування. Але мотивація у кожного є. Для нас свою розказує Ігор. Я розумію, що на цей берег може прийти завтра, через рік, через два мій син купатись. І не хочеться, щоб він знайшов ці небезпечні залишки. Нікіта Галка та Владислав Нагорний. Суспільне. Новини.